9 на годинниках. Час оглянути усі найголовніші новини ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Одного українського військового поранив ворог на сході країни. Загалом за минулу добу було 5 порушень режиму припинення вогню. У районі Новомихайлівки незаконні збройні формування цілили зі 120-х мінометів, а біля Красногорівки били з артилерії. Також застосовували великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. На ворожі атаки українські армійці відкривали вогонь у відповідь. Наш кореспондент Ігор Левонок поспілкувався з армійцями, які тримають оборону на передовій. Його репортаж далі. Передова в районі Авдіївки. Прямуємо до нульових українських позицій на сумнозвісній промзоні. На шляху майже всюди в око впадають червоні стрічки. Часто можна побачити сліди від розривів. І ось такого накиданого добра тут хоч греблю гати. Ось такі червоні стрічечки, які ми бачимо тут скрізь, вони означають, що на узбіччя цієї дороги нам ліпше не ступати, бо ж вона або замінована, або тут безліч нерозривів. Будь уважний і обережний, дивись під ноги, і твоє життя буде довшим. Зараз тут із супротивником б'ються наші десантники, і справ у бійців вистачає. Наразі відносно тихо, а як сутеніє, солдати мобілізуються на вогневих позиціях. Вчора було, вчора ночі застосовують, кожну ніч застосовують з підствольних гранатометів, стріляють, і з автоматів. Періодично стріляють ночі з гранатометів. У ворога це вже як за правило. Коли темно, міжнародні спостерігачі не працюють, тож цілковитої тиші не було жодної доби, кажуть наші солдати. Тому що на лінії розмежування працюють також безпілотні літальні апарати ОБСЄ, які наблюдають за станом ситуації, дотримання мінських домовленостей. Тому я так гадаю, що вони більш до темряви стріляють, щоб не бачили, що це вони. Але й так буває не завжди. Авдіївка ще оговтується від потужного удару з важкої артилерії, який ворог завдав минулої суботи. Вдень зо півсотні мін та снарядів прилетіли у мирну частину міста. Скоріше за все, це були 122-гі гармати калібру 122 мм і міномети калібру 120 мм. Налаштувати населення проти підрозділів Збройних сил. І хлопці кажуть, відповідають вогнем на вогонь. А ще наші десантники певні, там, де не витримає дерево або залізо, вони мають вистояти і мирне населення образити не дадуть. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Тяжко пораненого армійця прооперували у лікарні Мечникова у Дніпрі. 27-річний Андрій зі Львівщини отримав кульове поранення в голову внаслідок ворожого снайперського пострілу. Після складних маніпуляцій боєць досі у комі, але лікарі кажуть, що загальний стан покращується. Хлопець, повний сирота, раніше мав поранення, але після одужання повернувся на фронт. Президент Володимир Зеленський зустрівся з гендиректором Apple. Про що говорив глава держави із першими особами компанії і якими були теми його стенфордської лекції? Дмитро Анопченко стежить за цим візитом. І якщо вже будеш у Сан-Франциско, треба обов'язково побачити штаб-квартиру Apple. Часто радять туристам. І будівля унікальна. І Apple Store – найкращий у Штатах, якщо не у світі. Але президент тут не турист. І його перебування у Сан-Франі теж починається в Apple, але з ранкової зустрічі із першою особою компанії Тімом Куком. Про що говорили, нам пояснив головний дипломат країни Дмитро Кулеба. Поговорили про декілька речей. Перше – це залучення додаткових інвестицій Apple в Україну. Друге – це локалізація продуктів Apple для України. Зокрема, така річ, я думаю, для всіх зрозуміла, як перехід Siri на українську мову. Далі Стенфорд – один з найкращих університетів Америки. Майкл Макфол, в минулому найближчий радник Барака Обами щодо Росії, організував для президента публічну лекцію. Саме тут, у Стенфорді, Стів Джобс колись звертався до випускників із промовою, яка на десятиліття стала зразком для публічних виступів. Виступати після Джобса справа невдячна. Із щирістю та силою тих його слів мало хто із сильних світу цього може зрівнятися. Але Зеленський спробував взяти іншим – інтересом до України. А він після його зустрічі із Байденом
і дійсно великий. Присутні питали про реформи, про ставлення президента до ідеї дозволити друге громадянство чи подвійне громадянство, щоб американські українці, не втрачаючи свій паспорт, могли ще один отримати. Але Зеленський каже, проблема тут в тому, що Росія роздає своє громадянство на Донбасі і в Криму. Законодавство щодо подвійного громадянства, воно не може бути універсальним. Ось про що. Універсальний підхід до кожної громади і підхід до кожної окремо країни. На деякі питання незрозуміло, як і відповісти, щоб витримати нейтралітет у вічній боротьбі республіканців з демократами. А яка влада в Білому домі вам подобається найбільше? Дякую вам. Хороше питання, але не впевнений, що ви отримаєте на нього хорошу відповідь. Так само президент перейшов на російську, коли із зали у наступному запитанні тією мовою згадали п'єсу Шварца «Вбити дракона», де герой, який перемагав зло, ставав таким же злом. Спитали, як Зеленський для себе цього уникає. Що стосується «Вбити дракона», то я президент України 2 роки. А от у ваших знайомих ситуація складніша. Чтобы кто себе не придумывал, украинское гражданское общество настолько сильное, настолько свободное и демократичное, что дракону появиться в Украине невозможно, крылья обрежут. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, американське бюро телеканалу Інтер. Євросоюз готує 5-й пакет санкцій проти Лукашенка. Там наголосили, усе через те, що той використовує мігрантів як відповідь на попереднє обмеження ЄС. І додали, таке нехтування з боку Лукашенка не допоможе скасувати санкції проти Білорусі, а навпаки призведе до запровадження нових. Нагадаю, ЄС вже запровадив 4 пакети персональних санкцій за фальсифікацію президентських виборів і придушення протестів, а також економічних після посадки літака Ryanair. Дві 2693 випадки ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 45 пацієнтів померло, одужала понад 1000. Найбільше інфікувань у Києві, на Одещині та Харківщині, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Прем'єр Італії Маріо Драгі закликав запровадити в країні обов'язкову вакцинацію. Там вже діють ковід-сертифікати. Цей документ потрібен для подорожей як за кордон, так і між провінціями. Ковід-паспорт вимагають і від студентів для відвідування занять в університетах. Уряд також зобов'язав вакцинуватися весь персонал навчальних закладів. Італійським школярам сертифікати при цьому не потрібні. За даними влади, 80% населення старше 12 років до кінця вересня вже мають отримати 2 щеплення. Заклик вакцинуватися лунає і від британського прем'єр-міністра. Борис Джонсон звернувся до молоді. За його словами, саме люди віком від 16 до 17 років – потенційна група для передачі вірусу. Нещодавно влада дозволила введення підліткам цього віку першої дози вакцини Pfizer. Однак приблизно третина молодих людей досі не зробили жодного уколу. Наразі в країні розглядають питання про вакцинацію дітей із 12 років. Ураган Айда і далі вирує у США. Негода вже забрала 46 життів. Більшість загиблих опинилися у пастці у власному автомобілі. За останні дні Айда дещо ослабла, проте досі несе за собою потужні зливи. Від повені вже постраждали Нью-Йорк, Нью-Джерсі, Пенсильванія, Коннектикут і Меріленд. У 3 штатах запровадили режим надзвичайної ситуації. Негода понівечила будинки, повалила дерева та порвала лінії електропередач. Нагадаю, ураган Айда отримав 4-ту категорію небезпеки з 5 можливих. Буря обрушилася на південь США 29 серпня. У Німеччині в житловому будинку стався вибух. Щонайменше 2 людей отримали поранення, повідомляють місцеві ЗМІ. Після вибуху будівля частково обвалилася та почала горіти. На місце прибули пожежники, вогонь загасили. 2 осіб вважають зниклими безвісти. Рятувальники розпочали пошукову операцію. Що стало причиною вибуху, наразі невідомо. Інцидент розслідують правоохоронці. Німецькі залізничники оголосили масштабний 5-денний страйк. Що вони вимагають від роботодавця і як тепер бути пасажирам? Докладніше Тетяна Логунова.
На вокзалах німецьких міст хаос і розгублені пасажири, а на табло розкладу руху – оголошення про скасовані потяги. У Німеччині знову страйкують машиністи локомотивів, уже втретє за останній місяць. Цього разу акція рекордна за тривалістю. Залізничники оголосили, що не виходитимуть на роботу цілих 5 днів, тобто до наступного вівторка. Пасажири нервують. Це з'ясування стосунків між компанією та профспілками вже набридло. Я маю їхати на реабілітацію у клініку і не розумію, як туди дістатися. Буду змушена робити 4-5 пересадок, і це з валізою. Через страйк залізниця скасувала 75% усіх внутрішніх та міжнародних потягів. Через раз ходять і міські електрички, на яких німці часто їздять на роботу. Я прокинувся дуже рано, бо сьогодні маю вчасно бути на роботі, а моя електричка скасована. Мушу тепер міняти плани. І що мені тепер робити? Я щодня їжу на електричці на роботу. Для мене це дуже важливо. Профспілки вимагають від залізничної компанії покращити умови праці машиністів, а саме підняти їм зарплату на 3% та виплатити 600 євро премії за роботу в умовах пандемії. Deutsche Bahn готовий виконати ці умови поетапно. Утім, профспілки чекати не хочуть. Я дякую усім вам за підтримку. У майбутньому ми вимагатимемо від вас ще більшої солідарності і у разі потреби готовності боротися за свої трудові права. Страждають не тільки пасажири, а й промисловість. Через страйк зупинили і вантажні перевезення, від яких залежить робота великих підприємств. Тетяна Лунова, Геннадія Нікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». А в Лондоні триває акція екоактивістів організації «Повстання проти вимирання». Чого домагаються її учасники та чому поліція вже заарештувала понад сотню людей, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Вони б'ють у барабани, танцюють і підспівують, а ще періодично виголошують полум'яні промови. На перший погляд, ці екопротести абсолютно безневинні. Та насправді активісти збираються у найзавантаженіших місцях британської столиці. Заважають руху від транспорту і щодня змінюють точки виступів. Ми це робимо для того, щоб кожен перехожий задумався над кліматичними змінами. Хочемо залучити кожного до дискусії про надії та страхи стосовно глобального потепління. Щоб вони хотіли, аби зробила їхня школа, їхній роботодавець, уряд. Треба натиснути на систему. Поруч із гіпі та одвічними кліматичними протестувальниками чимало високопрофесійних фахівців, які спеціально відпрошуються з роботи чи навіть проводять на вулиці свої відпустки. Кліматичні зміни сильно загрожують нашому здоров'ю. Буде більше хвороб, більше шкоди від забруднення, від недоїдання, нестачі харчів. Отже, саме в цьому найбільша в історії небезпека для людства. Щоправда, протести не завжди проходять тихо-мирно. Ось, приміром, ситуація, в яку довелося втрутитися поліції. Частина активістів прикувала себе до автівок та гігантського рожевого стола, зведеного просто посеред жвавої транспортної розв'язки. За перші кілька днів акції поліція заарештувала понад сотню учасників повстання проти вимирання. Сподіваюся, це змусить людей задуматися і зупинити видобуток викопного палива, зупинити виготовлення автомобілів. Ми маємо вдатися до методів, які допоможуть клімату та людям. Смертельно бліді обличчя та криваво-багряне вбрання – цей образ став символом кліматичних протестів. Далеко не вперше організація «Повстання проти вимирання» проводить такі довготривалі акції. Особливо активною вона була протягом 2019 року. Тоді масштабні екопротести прокотилися усім світом. І щойно пандемія трохи відступила, мітингарі тут же повернулися. Головна вимога протестувальників – негайна відповідь уряду на кліматичну загрозу. Насамперед, зниження викидів вуглецю в атмосферу. І хоча цей протест запланований на 2 тижні, його учасники обіцяють продовжувати тиск на владу, аж доки не досягнуть свого. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, британське бюро телеканалу «Інтер». Албанія сформувала новий уряд, більшістю якому жінки. З 16 членів жінок 12, із них 4 міністерки є новачками у політиці. Свої обов'язки в уряді Еді Рами продовжить виконувати лише міністр у справах Європи і закордонних справ. Нагадаю, у червні парламент Албанії проголосував за відставку президента Іліра Мети. Його звинувачували у закликах до насильства та порушень Конституції.
Розумну столицю зводять у єгипетській пустелі. Будують її поблизу Каїра. У місті площею понад 700 квадратних кілометрів зможуть проживати понад 6 мільйонів людей. У смарт-столиці Wi-Fi буде загальнодоступним, його сигнал надаватимуть ліхтарні стовпи. Місто обладнають 6000 камер, так влада буде відстежувати скупчення людей, затори на дорогах та можливі крадіжки. Кожен житель матиме спеціальний додаток для оплати рахунків та контакту з різними службами. НАСА починає тестувати повітряне таксі. До 2024 року планують запустити перші рейси. Агентство тестуватиме такий авіатранспорт уперше, вимірюватимуть рівень шуму під час злету, польоту і посадки, також перевірять безпеку польотів. Випробування триватиме до 10 вересня. За 3 роки планують побудувати мережу авіаперевезень у США. У Париж привезли рештки динозавра, який жив щонайменше 66 мільйонів років тому. Їх виставлять на аукціон. Уже відомо, що потенційні покупці готові заплатити понад 1 мільйон євро. Як і де відкопали залишки? Що це за динозавр? І як до торгів ставляться палеонтологи? Дивіться далі. Так у Парижі вивантажували кістки найбільшого з коли-небудь знайдених трицератопсів. Це динозаври з 3 рогами, які заселяли нашу планету щонайменше 66 мільйонів років тому. Вважають, що трицератопси жили наприкінці крейдового періоду. Він розпочався близько 145 мільйонів років тому. Довжина цих динозаврів становила 9 метрів, а вага – близько 6 тонн. Рештки знайденого, як його прозвали палеонтологи, Великого Джона, відкопали в американському штаті Південна Дакота у 2014-му. А таке прізвисько дали на честь власника ділянки, де відбувалися розкопки. Ми порівняли розмір Великого Джона зі знайденими залишками інших трицератопсів і встановили, що саме він найбільший серед усіх коли-небудь знайдених динозаврів цього виду. Цікаво і те, що на місці розкопок ми дізналися, Великий Джон бився з іншим, трохи меншим своїм родичем, і той рогом поранив його череп. І от тепер Великого Джона виставляють на аукціон. Торги відбуватимуться в одному з аукціонних домів Парижа. Організатори розповідають, за динозавра боротимуться з десяток потенційних покупців. І за нього планують отримати щонайменше 1 мільйон євро. За нього можуть заплатити і 1,5 мільйона євро, чи навіть більше. Чимало охочих бажають придбати скелет цього динозавра. Звичайно, не так багато, як тих, хто купує, наприклад, картини на аукціонах. Однак тут дійсно надзвичайно рідкісна річ, а тому вартість може зрости. Аукціон відбудеться наприкінці жовтня, але серед палеонтологів є й ті, хто вважає, що продавати такі рідкісні знахідки приватним особам неправильно та безвідповідально, адже їх варто зберігати передусім у музеях. Володимир Кулаков, новини, телеканал Інтер. У французькому зоопарку народилися 2 дитинчат панди. Спочатку малечу доглядали ветеринари, її годували і тримали у спеціальних контейнерах. Коли відвежата підросли, їх повернули до мами, вона цілодобово наглядає за дитинчатами, годує та не випускає їх із поля зору. Працівники звіринця тішаться малятами, кажуть, щасливі мати нових мешканців зоопарку. І це остання новина у випуску. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся вже о півдні. А я прощаюся на тиждень. Приємних вам вихідних!